Бел уже поділилася на шістки. Тільки вирішували це не на полі, а в кабінетах. Рівно половина представників УПЛ зуміли прийти на зустріч, організовану керівництвом ліги. Я можу перечислити, хто був. Заря, Динамо, Карпати, Олімпік, Арсенал, Десна. Все, шість клубів. Інші не змогли, а чесно, не захотіли. Організація зустрічі – добре продуманий спектакль. Кажуть, перед зібранням хтось обдзвонив представників відсутніх команд, і ті не приїхали. Нам причину озвучили, що шести клубів, які не приїхали, в чотирьох зламався, в п'яті автомобіль. Ну, мабуть, автомобілі треба міняти або від транспорту, яким вони пересуваються. Ну, давай, ми знали, що корма не буде ще до зібрання прем'єр-ліги. До вчорашнього вечора усі клуби підтвердили свою участь у засіданні. Лише сьогодні зранку ми отримали інформацію, що деякі клуби не зможуть взяти участі. Ми знали за дві години до зустрічі, що можуть бути проблеми, і ми не зберемо кворум. Офіційне засідання не відбулося. Швидше зустріч, де у багатьох були важливі інтереси. Спокійними представники клубів були лише у спілкуванні із пресою. Кажуть, за далекими і зачиненими дверима було не тихо. Обговорювали іноземних чиновників українського футболу. Хто, кому і за що не подобається. Від Карпат виступав віце-президент Олег Смалійчук. Леве проти голови комітету арбітрів Лучано Лучі. Динамо презентував заступник гендиректора Сергій Мохник. Кияни хочуть відставки голови УПЛ Томаса Гріма. Олімпіку і його босу Владиславу Гельзіну не подобається голова комітету етики та чесної гри Франческо Баранка. І Томас Грім теж не подобається. Тут не тільки питання про Гріма, тут питання і про того ж Баранку, і про ще одного красення італійського, вибачаюсь, італійця. Я тільки бачу, що вони гарні інтерв'ю роздають і літають бізнес-класами. Ну, це на даний момент єдина їхня робота. Найактивнішою, за нашими даними, була делегація Олімпіка. Клуба зі шлейфом матчів із фіксованим результатом. Кажуть, Гельзін дуже кричав. Ви мали розмову на підвищених тонах з президентом Олімпіка Владиславом Гельзіним. Я розумію його емоції. Його клуб фігурує у справах з договірними матчами. Я не мав перекладача, тому не все зрозумів, про що він казав. Але він дуже переживає за Олімпік. Ю-19 і Ю-21 Олімпіка отримають відсторонення на півтора сезони, якщо клуб до понеділка не подасть апеляцію в Лозанну. А відсутність молодіжок за регламентом означає невидачу атестату усьому клубу. Фактично під загрозою існування Олімпіка. Гельзін шукає союзників і усіляко намагається домогтися нового розслідування матчів із фіксованим результатом його команд. Домогтися перегляду тут, в Україні, адже в Лозанні шансів мінімум. Президент футбольного клубу «Олімпік» говорив, що там висказував свою позицію, що прем'єр-ліга повинна захищати футбольні клуби, тому що ми її створювали, вони повинні підтримувати тільки футбольні клуби, а не федерацію футболу, і виставляти більше позицію федерації клубів, а не федерації футболу. «Олімпік» каже, що у них є якісь нові докази, з якими справу можна переглянути. Але де вони були увесь цей рік, коли ФФУ просила ці докази? Виглядає це як прагнення вхопитися за останню крихку соломинку. Найцікавіше, хто саме приніс докази. Цим офіційним представником виявився Олександр Олексієнко, колишній гравець Донецького «Металурга». Ще у травні поліція проводила обшуки у помешканні Олексієнка, а «Профутбол» називав його одним із можливих організаторів договірних матчів. А це нещодавня офіційна заява Франческо Баранки щодо Олімпіка. Там він прямо говорить, куди може піти Олімпік зі своїми доказами. В Лозанну. І прямо пише. Хочу зазначити, що ФК «Олімпік Донецьк» був єдиним футбольним клубом України, який у своєму штаті мав експерта зі ставок. Як наслідок, в оселі цього експерта, а також в оселях членів його родини, у травні 2018 року Національна поліція України провела обшуки та здійснила вилучення документів у рамках спецоперації з розслідування договірних матчів. Хтось може сказати, що це звичайний збіг, але я так не вважаю. Ми хотіли запитати пана Олексієнка, що там за докази, але не могли бігти за ним вічно. Забагато збігів у цій непростій справі Олімпіка. Справі, яка несподівано опинилася в центрі зустрічі клубів прем'єр-ліги. Забудьте про розширення чи звуження ліги. І як мінімум до березня не запитуйте, скільки команд буде наступного сезону. Ніхто точно не скаже. Клуби приїжджають на засідання вирішувати власні, локальні питання. І то приїжджають, якщо машини не ламаються.